На сьогодні у нас є 17 осіб, які зареєстровані в статусі безробітного, з них 11 підгаєцької філії і 6 монастирських. Коли вивільняються працівники з РДА, ну, їм важко буде запропонувати вже роботу в державній установі. І якщо не вдасться знайти роботу в таких установах, то будемо шукати, звичайно, в роботодавців. Ну, треба також комусь і кваліфікованого бухгалтера, кваліфікованого економіста чи, можливо, менеджера.